Біля Тернопільського замку збираються учасники екскурсії та фотоконкурсу «Історія поруч». Це одна з учасниць фотоконкурсу – тернополянка Ірина Кіналь. Жінка каже, представляє княжну Євдоксію Чарторийську, яка жила у 16 столітті. Перша тернополянка, яка мала своє військо, коли напали татари, вона озброїла своє селище і приймала участь також у різних походах. Ну і це мені дуже близьке до душі. Це червона сукенка, і вони ще під червону сукенку одягали також ще білу таку палахту, також лук. Ось так, це вже йде більш декоративно, щось для прикраса. Ще один учасник фотоконкурсу – тернопільський актор Євген Лацік. Він в образі етнографа Володимира Гнатюка. Володимир Гнатюк є однією з видатних постатей нашого міста, зокрема, який дуже багато писав праці в етнографії, в мистецтвознавстві, в літературознавстві. Немало небагато в нас і вулиця названа його іменем. Він, судячи з фотографії, був дуже такий, скажімо, модник, таке навіть слово є гарне, штивний такий чоловік. Від Тернопільського замку учасники екскурсії йдуть до готелю, що на вулиці Замкова. Там зустрічають піаніста Владислава Вшелячинського, якого представив тернопільський музикант Олександр Марченко. В правому крилі готелю він мав музичну школу, можна сказати, першу музичну школу в Тернополі, куди молоду Соломію, та не молоду, а ще молоду шестирічну, возив тато з села Білої, як ви знаєте, возив бричкою з чотирма кіньми на уроки фортепіано. Владислав, він був родом з Купичинець. Наступна локація – архікатедральний собор. Після цього йдуть до пам'ятника Івану Франку. На захід прийшла тернополянка Світлана Торкіш. Такі дійства треба показувати людям, особливо молоді, щоб вони знали історію, цікавилися, тому що дуже багато молоді просто не знає ні історії Тернополя, ні історії України. Керівниця туристично-інформаційного центру Тернополя Ірина Потішна каже, таку театралізовану екскурсію у місті організовують вперше. У нас є по Україні з елементами театралізації, але перевдівається один екскурсовод і буквально може 2-3 учасники, які допомагають йому реалізовувати ту екскурсію. А в нас, як ви бачите, наприклад, так багато є людей, які перевдіваються, долучаються. Плюс на кожній локації є конкретний екскурсовод, який в образі якогось діяча Тернополя. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.